Дуже часто ми говоримо у передачах про те, що ну важливо візуалізувати деякі моменти. Чи білий колір візуалізації допомагає, і чи може він взагалі замінити тут? Білий колір – це, звичайно, дуже прекрасний колір, тому що білий колір, він в собі, так би мовити, сублімовує, вбирає всі кольори, райдуги. Якщо ми візьмемо там градацію, всі пам'ятають, да? От веселку, яка вона красива. До речі, пам'ятаєте, попередні тиждень і ще тиждень перед тим були веселки. От для нас перші, кажуть, райдуга – це небесний міст душі, сходження, вознесення, надзвичайно прекрасне. Так от, коли всі кольори змішати, виходить білий універсальний колір. Білий колір це може висловлювати в одязі, скажімо, і чистоту, і наміри. Зрештою, людина, яка носить чорний колір, також прекрасно себе почуває, але річ в тому, що якщо домінує постійно людина ходить в чорному, то поступово людина себе, скажімо, вібраціями заганяє, ну, скажімо, тому що чорний колір це ті самі кольори райдуги, тільки вони змішані, але в нижчій точці. Зібрані кольори райдуги в білий це вже вища точка. Тому самі обирайте, що вам до снаги, як вам подобається, як ви відчуваєте, в чому в себе гармонійно. Ну, тобто воно може змінити. Може, звісно, що так. Тому, якщо людина, скажімо так, і вживає біле, і одягає біле, то зрозуміло, що людина, ну, скажімо, цілеспрямовується себе на чистоту, на направленість. Зрештою, це все починається від вібрацій душі і розуму. Тому колір одягу – це лише доповнюючий фактор. А зараз ми з вами говоримо виключно про те, що людина мала би в перспективі вживати. В їжу так. Собі, скажемо… Це третій аспект, фактично, так? Третій аспект. І ще доповнюючий такий аспект травня – рекомендація щодо, ну, скажімо, переважна кількість нас активна, наших громадян, веселі всі, подвижні. І в цьому місяці надзвичайно важливо будуть, я би сказав, такі силові види занять. Тобто, де задіяні комплекси вправ на опорно-рухову, скажімо, м'язову тканину. Знаєте, де є… Тобто йога, вона якби трошки відокремлюється, скажімо, так, вона стає назад. Да. Ну, продовжують ті, хто займається, але отак основний акцент, якщо у вас є можливість зайнятися, ну, скажімо, там, якимись такими твердими видами спорту. Ну, я розумію, не кожен з нас піде зараз там на якісь там жорсткі види боротьби східних єдиноборств. Да. А ушу карате якраз, не карате те. Так, ушу м'який, він не підходить. А от, скажімо, там контактні види спорту, бокс, там, де докладається фізичне зусилля і де йде робота кісток опорно-рухового механізму. Угу. Звичайно, не слід, скажімо, нехтувати тим, що ну, жінкам це, звичайно, не всім пасує. Вони скажуть, ну, що ж таке обмеження або дискредитація. Я скажу, що дуже важливо зараз допомогти. Може в цьому відношенні, ну, заняття там аеробікою, пілатес, до речі, дуже допоможе в цей період. Ну і, звісно, плавання, тому що все ж таки основна частина наших тіл хочуть от саме цих рухів, тому мається до уваги, що жінкам є також чим зайнятися. Я собі уявляю, вранці прокидаєшся, падаєш на підлогу, піджимаєшся. Та, нормально. Качаєш прес. Дивіться, навіть не обов'язково настільки качати прес. От є така проста вправа, от кожен з нас може її виконати. Ось, пам'ятаєте всі позу зародка, ембріона. Так. Це коли ви ось так от взялися, так, за колінки. За колінки ось, і повністю тепер склалися. Склалися, так. А тепер в цьому положенні вам просто достатньо буде впасти назад і таким бубликом прокататися. От ви на впали? Хребет, коли виходить, що ось це саме вправа на хребет. Якщо ви це будете робити 5-10 раз, ви для себе будете, скажімо так, зараз змішувати або рівномірно масажувати спинно-мозгову рідину. Це зараз надзвичайно корисно, тому що оцей флюгер, щоб він не скрипів отут, щоб ви не відчували потім на своїх дисках. Тому ви, в принципі, отак скрутилися бубличком, покаталися скільки кому до снаги і відчуваєте, що є бадьорість. Особливо худим бажано бажано по коврику, скажу так. Ну, то зрозуміло. Ну, це, знаєте, вже індивідуальне відношення. Да, хто хоче на килимку, хоче на жорсткій підлозі, це вже таке. І ще хотів би звернути увагу на те, що, скажімо, ось зараз, в цей період, починаючи приблизно з 10-5 травня, енергетика, яка піднімається там, в східних традиціях це називається енергія ци, але просто це вже ви, кожен відчуєте, чи це для вас ци, чи це енергія просто жива, яку слов'яни називали, просто її треба відчути. Саме головне, що вона зараз іде дуже потужною хвилею, і ви можете цю енергію надати їй певного ну, забарвлення на фоні свого фізичного тіла. Тобто це можна перевтілити в красу, вашу. Тобто мрія, іншими словами. Ну, ви знаєте. Бажання. Це можна навіть фізично проявити. От ви, жінки, надзвичайно
ну, скажімо так, вимогливі до своєї краси, правда? Не настільки, скажімо, ви очікуєте, що хтось каже, наскільки ви самі. Тому ми, чоловіки, звичайно, заздримо ваші, скажімо, наполегливості. Да. Ось, але от саме в цей період всім є можливість, скажімо, докласти зусиль в своїй красі. Тобто природа благоволить, енергія дозволяє. Я не маю на увазі там виключно пластичною дію, а можна простими самими засобами. Якщо комусь там є бажання там долучитись до системи там якихось масажів, самомасажів, подивіться в літературі, в інтернеті, будь-де. Якщо ви вважаєте, що там ви можете собі щось там трошки, десь там щось усунути, добрати, перше, ви висловлюєте намір думкою. Друге, займіться просто легкими вправами до цієї частини тіла, яка вам вважається, що вона не зовсім досконала. Але пам'ятайте, що ви по природі уже досконалий. А той фрагмент, який вам трішечки зараз не подобається, ви його просто задайтесь, ну, бажанням, що ви майстер, ви творець, і ви можете це трансформувати з легкістю. Доклали туди любові і займіться тим, що є. Ну, наприклад, масажем, самомасажем, або ж, наприклад, якимись травами, якісь там суміші зробити. Зараз до цього є дуже-дуже гарний зручний період. Дуже гарно у нас зараз висловлюється наша самоідентичність у цей період. Тобто, якщо ми щось конкретно робимо, починаємо якісь дії себе проявляти, так, то це так нас вирізняє із широкого загалу. Ми в попередній передачі так пробували натякнути, що, скажімо, творчий прояв там будь в чому наш. Ну, скажімо, не нехтуйте своїми можливостями. От в місті у нас був нещодавно було прекрасне свято, День міста, було свято ковалів. Ви бачите, до якої майстерності доходять людські руки. А ці самі руки є у вас, такі ж самі очі є. Ви ж ходили, дивились, ви цим милувались, правда? У вас це викликало захоплення. Значить, кожен, звичайно, що може десь щось схоже зробити. Всередині вас є ця відозва, у вас є ця енергія, ви з любов'ю це сприймали. Повірте, що ви можете щось своє таке ж сотворити. Не обов'язково, що це може бути з заліза. Можливо, ви можете це зробити з паперу. Проявіть себе, і тоді ви само проявитесь як творець. Творець, ідентичний серед всього широкого загалу. Ви покажете себе. Дуже важливий день. Сьогодні у нас фактично 11, так? Для нас наступний тиждень, 19 травня, буде в планетарному розумінні. Я не беру до уваги от виключно земний план буття, але ви прекрасно знаєте, що наш простір багатовимірний, і він має багато шарів. Так ось, на сьомому небі нашого духовного світу, це небо Вознесіння, буде відбуватись такий делікатніший процес, який називається почування душ наших душ божественним нектаром. Це буде відображати... Що це таке? Ну, в фізичному розумінні це те, що, ну, передати практично неможливо. Але я спробую знайти аналогію. Тобто в кожного з нас є якісь, ну, бажання, жадання, вимоги до цього життя, так? Тому для того, щоб це, скажімо, не обов'язково ми будуємо це в ряд матеріальний, але я би радив просто, якщо в наших слухачів є якісь такі побажання, щоб ви не зациклювались три бажання. Знаєте, це зараз буде варіант золотої рибки. Тому не будуйте це на принципу, як Негер казав, хочу бути білим і завжди купатись у воді. Його перетворили на унітаз. Тому я бажаю, щоб ви, наші слухачі, подумали про те, що ви хочете, і попросили для себе, сформували для себе це. По-перше, ми не просимо, ми просто, ну, скажімо так, відчуваємо це, що ми цього гідні. Доречно просто це, скажімо так, бажати. От я бажаю. Щоб конкретизувати це, було, це раз. Конкретизувати. Так? І щоб це бажання було направлено на три сфери, умовно кажучи, фізично, матеріально і духовно. Але майте на увазі, що у вас є приблизно зараз трошки більше тижня. За цей час вам бажано було би, щоб ви відповідно